Вадик, назад. Давайте, спускайтесь. Это ваша квартира? Моя. А то... У меня трехлетняя дитина. Там жили. Муж или кто? А? Муж или сожитель кто? Гражданский. Близько пів на другої ночі отримали виклик про домашнє насильство по вулиці Івана Сірка. Прибувши на місце, було виявлено заявницю, яка повідомила, що її співмешканець зачинився в квартирі з малолітньою дитиною, перебуваючи в стані сп'яніння та погрожує сокирою. На наші прохання відчинити двері 38-річний громадянин ніяк не відреагував. Натомість в квартирі було чутно гуркіт та звук розбитого скла, та з квартири доносився плач трирічної дитини. На допомогу по даному виклику прибули поліцейські роти особливого призначення. Разом з ними було відчинено двері підручними засобами, та потрапивши до приміщення, було виявлено чоловіка, який тримав дівчинку на руках. Дівчинку оперативно було передано матері, а даного громадянина було затримано. Перебуваючи в самому приміщенні, крім того, що воно було розгромлено та понівечено, було відчутно сильний запах газу. Зайшовши до кухні, було виявлено, що пошкоджена газова труба. Прийнято рішення відімкнути газопостачання до всього під'їзду та викликано службу 104. Переконавшись, що мешканцям будинку нічого не загрожує, правопорушника було доставлено до Сумського відділу поліції для з'ясування всіх обставин події.